Кожен із нас – щаслива людина, але нерідко ми про це забуваємо. Як важливо цінувати життя та радіти кожному дню, добре розуміють ті, хто мають причетність до Запорізької асоціації батьків дітей з інвалідністю з дитинства «Надія». Про нього, а також про людяність комерційної компанії, що пішла на зустріч неприбутковій організації. Далі в сюжеті. Ірина Олександрова, 17 років, очолює неприбуткову благодійну організацію, яка об'єднує батьків дітей з інвалідністю. Її посада – це не юридичний статус, це стан душі і життєва позиція. Адже 38 років тому у неї народилася донька Юлія з діагнозом ДЦП. Тоді жінка вирішила, що це виклик долі, який потрібно прийняти з гідністю. Своєю внутрішньою силою та невичерпним позитивом вона почала заряджати не тільки свою родину, але й інших батьків, які стикнулися із подібною бідою. На одній із зустрічей в приміщенні організації Ірина зачитує вірш, написаний її хворою донькою. Я жити хочу, а не существувати. Хочу вчитися, людям бути хочу полезною. Пускай мені буде дуже тяжело, але я не здамся в плен своєї болезні. Ірина Павлова намагається донести до усіх присутніх, що кожен із нас є щасливою людиною, адже такий стан душі вона підтримує навіть у вихованців клубу. І каже, якщо вони, люди із серйозними захворюваннями, змогли не опустити рук та боротися за своє місце під сонцем, то всім іншим взагалі немає причин нарікати на своє життя. Цю ознайомчу зустріч у «Надії» було організовано для гостей, представників керуючої компанії «Мрія». Віднедавна «Мрія» та «Надія» стали друзями. Це сталося, коли Асоціація батьків дітей з інвалідністю стикнулася із проблемами підтоплення приміщення, у якому знаходяться. А це цокольне приміщення одного із житлових будинків космічного мікрорайону. А також, коли зрозуміли, що не в змозі оплачувати рахунки за утримання. Тоді Ірина Павлівна пішла до «Мрії» просити про допомогу. Іду в «Мрію», записуюсь на прийом, як положено. Боялась іти, думаю, зараз там аромат, а опять прийшли, опять просите все щось. Мене зустрічав такий, зв'язний чоловік, такий відкритий, улыбчивий, такий красивий. Я думаю, неужели він не поможе нам? В душі думаю, поможе. Так і сталося. Керуюча компанія «Мрія» прийняла рішення взяти шефство над цією організацією та допомагати усім, чим в змозі допомогти керуюча компанія. Хоча б частично допомогти, чим можемо. По заміні труб, каналізації, отоплення. Ну і час від часу бувають якісь підтоплення, затікання. Ну, відповідно, якщо комунікації старі, вони підлежать заміні. Тобто хоча б з цієї сторони компанія допоможе, щоб фінансова нагрузка не ложилась на батьків. Тож директор керуючої компанії «Мрія» разом із своїми помічниками навідався у гості до «Надії», щоб на власні очі побачити, в яких умовах тут перебувають діти та їх батьки. Як каже Ірина Олександрова, на щастя, у їхнього центру є друзі-меценати. Але, заручившись допомогою керуючої компанії, відчуття підтримки ще більше зміцнилося. Жартома каже, «Мрія» та «Надія» кращі, і вони це доведуть.